Больно, там ее, чтобы не заливать. Да не зальет. Отличный дождь. Розбиті автівки, перелякані люди і купа води. Так закінчилася середа на проспекті Шевченка. Близько 6-ї вечора з-під землі рвонув струмінь. Уламки асфальту розлетілися навколо. Летіло на второму етажі на кухні і розбито в мене стекло. Перехожих поблизу не було, тому основний удар на себе взяли автівки та вікна найближчих будинків. Услышали какой-то хлопок, сразу подбежали к окнам. Здесь шуровал фонтан метров 5 высотой. Сразу выбежали и увидели результат этого всего. Очевидці кажуть, усе сталося за лічені хвилини. Я вот там шла возле магазина, смотрю, повибігали всі. Ну тут, звісно, фонтан був серйозний. Більше я нічого не бачила. Подійшла, побачила, вже він став поменьше, поменьше, стекла розбиті. Кажуть, било з-під землі із такою силою, що діставало аж до останніх поверхів будинків. Кількаметровий гейзер прорвався із підземних труб. Очевидці губляться у здогадках, звідки так рвонуло. Це я услышав, що взорвалася вода, тут побіжала. Всі думали, що водоканал – це теплотраса. Просто іспитання на ТЕЦ зараз. Тепер же люди обривають телефони страхових компаній та задаються питанням, хто і коли відшкодує їм збитки. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини СТС.